Чому я в гавайській сорочці? Тому що сьогодні понеділок, це традиція нашої бригади. По понеділках ми ходимо в гавайській сорочці. Я не знаю, коли саме ця традиція виникла, але вона обов'язково до виконання. Звісно, якщо це не бойові завдання, то ми таким чином додаємо трошки яскравих кольорів в своє камуфляжне життя. Сіро-чорне, от трошки його урізноманітнюємо. Разом з дотриманням традицій бригади, як групи новобранців, так і придані підрозділи проходять щоденну підготовку, яка є основою для виконання бойових завдань. Так, кожен день навчання після БЗВП, воно вже більш точне, більш фахове, більше долучає до того, які є насправді бойові дії. До новобранців ставляться дуже добре. По-перше за все, як ти приходиш, тобі кажуть дякую, що ти долучився, і це вже багато коштує. Не боятися, не думати, що тут два дні і окоп. Ось, все нададуть, умови більш-менш комфортні, ставлення прекрасне, я вважаю, фахівці досвідчені. Ти отримаєш той досвід, який тобі потрібен для того, щоб чувати себе в безпеці. Оскільки бригада стоїть на захисті півдня, тренування на воді є важливим елементом підготовки. І за методикою навчань спочатку теорія, потім практика. Ми будемо працювати на воді, будемо говорити про десантні операції на човнах, різні типи човнів, різні типи загрузки, вигрузки, евакуація. Конкретно у нас кожного дня є групи. Це не завжди човни, але ми також вогнева тактика. Вони прийшли з цивільного життя, обрали для себе різне майбутнє, але кожен з них розуміє, що без перемоги майбутнього просто не буде. Вже прийшов час долучитися і розуміє, що хто як не я, армія трансформувалася і стала такою, що до неї хочеться долучитися. Були свої проблеми, але зараз я розумію, що вона навіть краще, ніж я собі очікував. Закінчення війни? Ну, якщо досить прагматично про це сказати, то це закінчення бойових дій. Але ми хочемо, звісно, не закінчення бойових дій, ми хочемо перемоги. Перемога для нас – це буде, звісно, повернення всіх наших земель. Зараз ситуація така, що про це говорити, напевно, трошки зарано. Але я вірю, що саме так і буде.